Десятки населених пунктів і сотні кілометрів території. Попри усі обіцянки окупантів окупатися ледь не до центру землі на Херсонщині, ЗСУ йдуть із запеклими боями нищать ворогів на півдні. Про які успіхи українського наступу від початку жовтня повідомили у Генштабі. Чому Зеленський впевнений, що застосування ядерної зброї тотожне подальшій смерті Путіна. І як російський ленд-ліз став для України більш дієвим, ніж західна допомога. Дивіться хроніку подій 225-го дня Великої війни із ворогом у матеріалі Олексія Пасака. Ховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Цей наступ не зупинити. Збройні сили продовжують визволяти українські землі і відривати у ворога шматки тимчасово окупованої Херсонщини. У прес-центрі Сил оборони Півдня повідомили, що від початку жовтня звільнено понад 400 квадратних кілометрів області. І ЗСУ просуваються далі. Михайлівка. Героям слава! Поки бійці роблять незаплановані анонси селищ, де вже підняті синьо-жовті стяги, президент повідомляє офіційні дані. Минулої доби стабілізаційні заходи завершили у Нововоскресенському, Новогригорівці та Петропавлівці. Військові кажуть, подекуди на фронті ЗСУ заглибились на 20 кілометрів у ворожий тил. Росіяни натомість б'ють по звільнених територіях із артилерії і реактивним вогнем. Але кількість визволеної землі щодня лише зростає. На Херсонському напрямку противник за рахунок резервів намагається контратакувати, щоб стримати наступ наших військ та відновити втрачене положення. З 1 жовтня 29 населених пунктів взято під контроль. А Росія контроль втрачає. Гарматне м'ясо зі щойно мобілізованих вже помічають і на півдні країни. Наступні 150 тисяч особового складу ворог планує тренувати ще кілька місяців. І лише потім у Кремлі вирішать, які дірки на фронті спробують ними залатати. Про це говорить міністр оборони Олексій Резніков. А ще публікує відео, де можна побачити, як саме впродовж останніх тижнів агресор втрачав раніше захоплені території. Рух українських захисників уперед – найкраща відповідь на усі референдуми, укази і пафосні промови, резюмує міністр. А ще Резніков говорить про ризик використання Росією ядерної зброї. Каже, що така ймовірність мінімальна. І це підтверджують партнери зі США та Великої Британії. Утім, Путін уже отримав чіткі сигнали з Білого дому, що після такого кроку Росія втратить усі шанси залишитися у колі країн, з якими можливі розмови. Ба більше, сам Путін може втратити не лише важелі влади, а й власне життя. Про це говорить Володимир Зеленський. Директор Росії, їх керівник, мені здається, що він дуже любить сам життя, своє життя. І я думаю, що він розуміє, що після застосування ядерної зброї він буде неспроможен більше, зберегти своє життя. Я в цьому впевнений. Неспроможні зберегти своє нікчемне існування і загарбники, які наважилися прийти на українську землю. За минулу добу квиток до труни отримали ще 330 окупантів. Також ЗСУ знищили ще 14 російських танків, 26 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем і 3 реактивні системи залпового вогню. Знищено ще 2 одиниці спецтехніки і 13 одиниць автомобільної техніки. Також підбито ще 15 ворожих безпілотників. У Генштабі кажуть, росіяни вже використали майже 9 десятків іранських дронів камікадзе. 60% таких летючих газонокосарок вдалося збити. Про збиті безпілотники на Миколаївському напрямку повідомляють у обласній військовій адміністрації. Ракети. Вон все в'їбали, ну знаєш. Красавчики, що ти
По-любому попадало. На вторая, такі спіралі, да? Да, там ще що-то було. Там вдалеке воно щось взагалі літало. Круги НЛО какие-то. Ого, Работает. ППО работает. А ще чільник Миколаївської ОВА нагадує про схему «Хочу жити» для найбільш кмітливих окупантів. За здачу в полон із технікою росіяни можуть отримати грошову винагороду і можливість зберегти власне життя. Один бронеавтомобіль – $5000. А ось такий БМП і усі 25 тисяч. Механик, вылазь с машины! Механик, на машину! На землю! Мордом в землю! В броне что-то есть еще? Нет. Нет. Контроль! Видання Wall Street Journal, описуючи український наступ на ворога, зазначає, що нині від Росії ЗСУ отримують більше танків та броньовиків, ніж від західних партнерів. Але у російському так званому ленд-лізі йде не лише техніка та зброя, а зазвичай ще й боєкомплект. І що у нас рубрика «Кацапський ленд-ліз». Що у нас тут? Правильно, 152. З порохами. Быка, нахуй. Ти представляєш, на тут фуру надо, щоб його забрати. Ти гониш. Олексій Пасак, 5 канал.